написала? Ну я только начала. А, може помогти щось надо, чи перевірити, чи що? Та я ж вам быстро напишу, ти ж бачила, що в мене последні оцінки хороші були по математиці. Та да, ти вообще весь год молодець, хорошо провчилась, особенно математика, прям я дуже довольна. Ну я ще так шпак-шпак і порішаю. Давай я посижу тут просто з тобою, ну може щось поможу. Та не надо тут сидіти, мені не треба допомагати, я сама. Ну хорошо, дивись мені. Мам, іди, займись чимось полезним лучше, їсти приготов. Ну так мені ж інтересно подивитися, як ти рішаєш і перевірити. Ну потім перевіриш, я тобі принесу. Ну хорошо, а ти ще ж мені казала, по-моєму, що у тебе сьогодні директорська контрольна по математиці, чи як? Як вона буде у тебе взагалі проходити? Мам, ти, ну як? Ну по Zoom, онлайн, буде... я думаю, вона нам продиктує приклади якісь, а ми напишемо їх отак і покажемо екран, і вона скаже, молодець, 12. Понятно. А точно буде письмово? Письмово, а як ще? Ні, ну мало ли, буваєш по-разному, і так, і усно спитати можуть, і все. Все, мам, не мешай! Все, все, не мешаю, пошла я. Так, 9 + 2. Надо рахувати. Молодець, дитина, і заставлять не надо, боже, золота. Я дурна рахувати, у мене є ГДЗ. Так, я вже знайшла. 9 + 2. 11. Я вже ручку розучилась держати. 7 - 4. 3. Хороші оцінки, наскільки я пам'ятаю, да? А, по всім у мене 10, 11, 12. По математиці у мене взагалі за найкращі оцінки. Ля, якась математичка будеш, чи що? Угу. А ну давай я тебе так зараз спитаю якийсь приклад. Мам, на що ти питаєш мене таке? Ну просто, ну гляну, мені подобається, що ти хорошо рішаєш. Мені все, я вже мозг виключила, я що буду з включеним ходити по хаті? Зараз я не буду нічого думати. Ой, та прям, ну що, не можеш один приклад уже мені якийсь взяти рішити? Мам, та ну, мені треба до контрольної ще підготуватися трошки, порішати щось там. А, точно, да, ти ж казала, це у тебе через скільки вже контрольна? Ну, зараз у мене через час на наступному уроці вже буде вона питати. Ну все, хорошо, добре, не надо. Не затуркуй мене, зараз напутаєш мені в голові. Тирсу мою, і я потім нічого не рішу, блін, із-за тебе на контрольній. Та все, я вже не заставляю, нічого, все правильно, зараз хай трошки голова віддихне, щоб зараз на свіженьку голову, і ти все їй хорошо розказала. Все, давай, я пішов. На, молодець. Може тобі щось правда помогти там перед контрольною, га? Не треба помагати, я сама. Все, хорошо, не буду. Їсти лучше готов, женщина. Ха! А що я пошутила вже? Дивишся. Так, іди, бо я щас як подивлюсь. Іди, готуйся. Я сій, блін, таку контрольну не рішаю. У мене вже всі варіанти написані тут у ГДЗ. Хе. Можна поки й погуляти. Молочусь, котлет. О, здрасте, а що це ти в планшеті гуляєшся? Щас контрольну готуватися казала будеш. Мам, я готуюсь до ГДЗ, до контрольної. А, ну дивись мені, бо я думала, що вже в ігри гуляєш свої. Я
не гуляю. Я ще засів, у мене через 3 часа директорська контрольна, яка рішає всю мою життя, а ти кажеш, що я гуляю. Ну все, все, хорошо, не єрепенься. Тільки ти потім не заходь, мені не мішай, хорошо, я скажу коли. Все, я не мішаю, я пішла. Що мама, блін, зараз цю малину мені спорте? Ма! Що? Не заходь зараз, бо мені зараз буде вчителька приклади для контрольної диктувати. Ага, хорошо, давай. Здрасте, Наталя Володимирівна. Добрий день. Я вже взяла ручку і цю писати, що диктуйте, давайте приклади на контроль. А нічого не треба писати, в нас контрольна не письмова. Як не письмова, а як? Будемо усно відповідати, бо мені дуже багато учнів треба опитати, тому будемо вирішувати приклади усно. А вони казали, що буде усно. Ну, ми так з директором поговорили і вирішили, що будемо запитувати всіх учнів усно, тому... Що-що? Алло, я нічого не чую. Мала, зроби гучніше, я тебе не чую. Чи це мікрофон, може, ти закрила? Чи це в мене знов щось з цим ноутбуком? Ой, а ну зараз, а ну кажи щось. Ні, не чую. А ну, давай, мабуть, я через півчаса перезвоню тобі. Угу, давай. Капець, і що мені тепер робити? Мене до такого судьба не готувала. Що мені тепер робити? Мама мене зараз вообще. А ви вже понаписували директорські контрольні? Це капець, блін, у мене вперше, мене ж перший клас. Поставте подобайку, бо вдруг це буде останнє подобайка в моїй житті, яку я побачу перед тим, як мене мама вб'є. Па, я не поняла, що ти тут скрипиш уже? Я не скрипіла, мам. А що таке, не здала контрольну? Мама. Що? У мене ж буде зараз контрольна усна, ти ж знаєш, я ж сказала тобі. Ну, казала, що буде письмова, а не усна. Я не знав нічого. Як це ти нічого не здаш? Бо я нічого не знаю. Як це ти нічого не здаш? Ти що? У тебе ж які оцінки? Скільки ти всього написала? У тебе всі, вообще, весь год прекрасний. То ти просто сильно переживаєш. Ти що? Успокойся. Та ні, мам, це не через те, що я переживаю. Так а чого ти? Глянь на неї. Та то переживання, я тобі кажу, то ж перша директорська контрольна. Це так страшно. Чого ти ноєш? Диви на неї. Ти ж як он хорошо приклади, тільки що мені за 2 минути рішила. Раз, два і все. Тільки усно ти їй будеш казати в екран цей відповідь. А так ти тільки що письмово на листочок писала. Це ж нічим не відрізняється. Як ти тільки що вирішила, якщо ти кажеш, що ти нічого не розумієш? Пішла у все в планшеті, включила і ждеш дзвонка. Іду. Так, давай сідай.
Тем, тобі треба якась дача. Що, ти проморозишся і все, давай, що знаєш, що зможеш, ти будеш відповідати. Прекрасно, я... Мама, вже взагалі, блін, трубку не брать, я нічого не скажу. Так, скажеш що-небудь, що будеш знати. 2 плюс 2, 4, 1 плюс 1, 2, все, запомни. Планшету так перед собою взяла і ждеш дзвонка, быстро, а я тут буду сидіти і дивитися. Отак. Дзвони! Ну, бери. Добрий день ще раз, Наталя Володимирівна. Ану, мене зараз чутно? Гімнючка така. Да, я вас чую хорошо. Добре, давай тоді починати. Да, давайте, готова, блін. Угу. Так, тоді готова. Перший приклад 7 мінус 3. 7 мінус 3. Так, давай, мала, ми ж в класі таке вирішували. 4 буде. Так, молодець. Так, наступне питання 9 мінус 5. 9 мінус 5. Теж 4. Неправильно, ану подумай. Ой, 5, дурна башка, я не ту паличку порахувала у голові. Так, все вірно. Наступний приклад, 1 плюс 3. 1 плюс 3, буде 4. Так, тепер 7 мінус 5. 7 мінус 5? Буде 7 мінус 2. Так, і останній приклад. Останній? Так швидко? Так, і приклад якраз для тебе, для високого рівня. 7 мінус 3 плюс 2 мінус 1. 7 мінус 3 плюс 2 і мінус 1? Все вірно. Ага, оце ви, Наталя Володимирівна, бомбанули. Тут не одна зірочка, а дві, мабуть. Подумай гарненько, не спіши. Буде, мабуть, як я так порахувала, то буде 5. Є, вірно, молодець. Все? Так, все, тобі 12 і за півріччя, і за рік. Дякую, Наталя Володимирівна. Гарного вам дня. Дякую. Хай вам слідуючий, хто буде здавати, не тріпають нерви. Перевірте хорошо Аліну Соколенко, бо їй капець. У неї там вона ГДЗ все списувала. Дякую, добре. Okay. До побачення. Ма, як ти додумалась? Як додумалась? А що мені робити? А що ж ти Аліну здала з ГДЗ, за себе мовчиш? Що ти шкіришся, сидиш? Ти поняла, що ти будеш ходити до репетитора все літо? Будеш ходити, поки не будеш получати в мене у другому класі одні двінадцятки. Мам, так мені ж 12! Це я щас получила, а не ти. Так що в тебе є за канікули время вивчити все, що ти не вивчила за перший клас. Ну тоді на канікулах, і ще не канікули, і ще травень, канікули в червні. Так що в мене ще 2 неділі без репетитора? Да, тому що в тебе щас ці 2 неділі знаєш на що підуть? На те, щоб здати хорошо контрольні по другим предметам. Я щас піду дожарю котлети і буду тебе перевіряти все, навіть малювання. Ти мене поняла?